Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Це дійсно прямий спеціальний ефір на радіо НВ. Вітання всім тим, хто чує нас в класичному форматі, тобто по радіо, але так само і тим, хто стежить за нами в інтернеті. Упродовж найближчих хвилин поговоримо про візит китайського лідера Сі Цзіньпіня до трьох, щонайменше, європейських країн, географічно європейських, ну бо окрім Франції та Угорщини в цьому переліку присутня так само і Сербія. Ну і от про заяви сербського президента поговоримо. Це буде така відправна точка, хоча, звичайно, ширше подивимось на мету цих візитів і на те, яких результатів належить очікувати. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», з нами на зв'язку. Мої вітання, день добрий. Вітаю вас, добрий день. Отже, Олександр Вучич, президент Сербії, напередодні візиту голови КНР Сі Цзіньпіня до Белграда, зробив низку заяв. Ну, скидаються ці заяви, знаєте, так, на мій хлопський розум, на такі ніби пасквілі політичні, тому що дуже багато улесливих речей на адресу Сі Цзіньпіня він озвучив. Це було спілкування з журналістами китайського видання High End Interview. Отже, ну, по-перше, Вучич говорить, що пам'ятає кожну деталь візиту голови КНР до Белграда в 2016 році. Він показав, наскільки він скромний і корисний для Сербії. Ну і ще одна річ, яка, думаю, буде приємна для китайського вуха, для китайської преси. Звучить вона таким чином. Тайвань – це Китай. Це теж слова Олександра Вучича. Я вже сказав, що це мені нагадує, знаєте, от книжки, які писалися там близько 500 років тому, вони якраз і починалися тим, що автор описував те, наскільки його інвестор, розумієте, його власник, наскільки він мудрий, цілеспрямований і так далі. Це в середньовічній літературі так виглядало. Ми ніби в 21 столітті, ну і просто очільник однієї країни приїздить до іншої, а тут така риторика. Насправді, якщо дивитися на риторику, то вона є доволі подібною і у Сербії, і в Угорщині. В обох країнах готують дуже теплий прийом для китайського очільника. І йдеться тут, напевно, про те, що обидві країни дуже зацікавлені у співпраці з Китаєм, тому що і Сербія, і Угорщина мають доволі напружені відносини з Європейським Союзом. Європейський Союз доволі відверто казав Угорщині про те, що вона не буде отримувати доступу до європейських фондів, якщо не буде регулювати ситуацію з свободами і правами людини у самій країні. Європейський Союз каже Сербії про те, що її напружені відносини з Косово не сприяють подальшій європейській інтеграції Сербії. І, звісно, у цих умовах шукають альтернативи, в тому числі фінансові, тому що можуть настати певні обмеження фінансування з боку Європейського Союзу. І Китай тривалий час пропонує таку альтернативу. Ця альтернатива полягає і в прямих закордонних інвестиціях з боку Китайської Народної Республіки. І тут ми маємо і доволі крупні прямі інвестиції в регіоні саме до Сербії і саме до Угорщини. В Угорщині це більше високотехнологічне виробництво, включно з двигунами для електромобілів. У Сербії це серед іншого мідні копальні. Ми маємо також відому залізничну гілку Белград-Будапешт, яка є одним з ключових інфраструктурних проєктів між цими двома країнами, і в яку теж вклався Китай. Китайський Ексімбанк фінансує цей проєкт на 85%. Ймовірно, в ході візиту Сі Цзіньпіна до Сербії він навіть відвідає цю залізницю, тому що гілку вже протягнуто від Білграду у Сербії до Нового Саду в Угорщині. І це один з таких престижних проєктів, якими люблять похвалитися і Вучич, і Орбан, при тому, що власність тут зберігатиметься за китайською стороною і обслуговувати він здебільшого китайські товари, які йтимуть через Грецію з порту Пірей і далі до Європейського Союзу. А ця комплементарність пов'язана з тим, що є певна тяглість у сприйнятті китайських очільників. Ви знаєте, попри те, що під час революції змінилося все у китайській державі, змінився устрій, змінилася влада,
Вся традиція поклоніння імператору зберігається, і тож не дивно, що і Вучич, і Орбан намагаються підіграти в цьому пані Сі Цзіньпіну. Ну, тобто, фактично, чи правильно я розумію, що ось ця комплементарність, вона матиме вплив? Тобто, цього якраз і стосувалося саме питання, та? Тому що одна справа, коли йдеться про прагматичні інтереси, і на це орієнтуються, і ми це бачили, наприклад, під час розмов німецького канцлера з китайським лідером Сі Цзіньпіним, це була одна форма, а тут ось цей елемент, він дійсно матиме вплив на реальну політику Китаю? Так, вони дуже сподіваються, що це матиме вплив. Однак, якщо подивитися на реальність стан справ, так, я вже згадав про мільярди, які Китай готовий вливати в угорську і сербську економіку, але коли йдеться про Західну Європу, то йдеться про десятки, сотні мільярдів. Прямі інвестиції в Західну Європу в 10 разів перевищують прямі інвестиції Китаю в Центрально-Східну Європу. І дійсно, і візит до Сербії, і візит до Будапешту – це радше приємний додаток, який створить теплу ванну для Сі Цзіньпіна, тому що ключові розмови все-таки вестимуться у Франції, ключові розмови стосуються економіки. І загалом я би розглядав ці візити як один цикл, який розпочався з візиту Олафа Шольца до Китаю, продовжиться розмовами Сі Цзіньпіна з Макроном в Парижі, потім буде Сербія та Угорщина, і потім замикаючим візитом буде візит Путіна до Сі Цзіньпіна, який відбудеться після його повернення з Європейського Союзу, з Європи. Якщо говорити в цілому про цілу низку ось цих візитів, генеральною метою цього всього, давайте для кожної зі сторін, і для європейської, і для китайської, а зрештою і для російської, от що є там ключовою фінальною політичною точкою? Ну, якби мене попросили описати ці візити у кількох словах, то я би сказав електромобілі, коньяк, Україна, і саме в такій пріоритетності для китайської сторони. Тобто, передусім йдеться про те, що Китай тривалий час активно фінансував виробництво приладдя для електромобілів, для того, що є новим трендом у Європейському Союзі, що є, зрештою, вимогою для Європейського Союзу у зв'язку з зеленим переходом. Ця техніка, яку виробляє Китай, завдяки субсидіям дешевше, ніж та, яку може виробляти Європейський Союз. І, відповідно, в Європейському Союзі з цього приводу занепокоїлися і почали вводити обмеження в зв'язку з державними субсидіями з боку китайської сторони. Китай відповів. Спершу побоювали, що відповіддю буде удар по німецькій економіці, однак Олаф Шольц, судячи з усього, зміг переконати китайського лідера, що інтереси BMW, Daimler, Баску, Сіменсу у Китаї відіграють дотепер свою важливу роль і тому треба домовлятися. Тож удар припав по Франції і в доволі і економічно неприємному, і символічно неприємному контексті. Тому що Китай вирішив обмежити імпорт французького коньяку і саме у тому, щоб не здійснювати ці обмеження, французький президент намагається переконати Сі Цзіньпіна під час їхньої прогулянки Піренеєм. Що стосується України, то очевидно, що ця тема є пріоритетом передусім для Києва. І нам вигідно, щоб ця тема звучала в ході діалогу. Ця тема є пріоритетом і для французького президента. Очевидно, він теж буде піднімати питання України, особливо беручи до уваги, як змінилася його риторика останніми місяцями. Проте тут я гадаю, що сторони скоріше окреслять свої позиції, окреслять те, як далеко вони готові йти у своїй підтримці України або у випадку Китаю у стримуванні підтримки Російської Федерації. І, власне, мені здається, що більшою мірою йтиметься про те, що Сі Цзіньпін просто передасть Путіну ту інформацію, яку отримає у Європейському Союзі, ті позиції, які будуть озвучені президентом Франції Макроном, Урсулою фон дер Ляєн, яка теж прибула до Парижу для зустрічі з Сі Цзіньпіном. Тобто йдеться про якийсь такий повільний стратегічний діалог з приводу можливостей і пошуків виходу з ситуації, яку Китай вперто називає українською кризою. Проте тут
сторони радше окреслюють свої позиції, і особливих проривів я не чекаю. Що стосується Сербії і Угорщини, то тут це буде тепла ванна після тих холодних душів, які, можливо, будуть у Парижі. І, звісно, демонстрація того, що Китай продовжує шукати діалогу з країнами, які не обов'язково можуть бути ядром Європи, які можуть бути на маргінесі Європи, як це з Сербією, а проте Китай якби відкриває для них теж свої можливості і демонструє готовність до співпраці, якщо таку готовність демонструватимуть і держави Євросоюзу. З одного боку, Китай дуже зацікавлений у європейському ринку, це очевидно, тому що китайська сторона зараз не готова до чергової торговельної війни після тієї кризи, яку спричинив коронавірус. Китай тільки зараз поступово виходить в ріст, і цей ріст зовсім не відповідає тим очікуванням, які були перед коронавірусом. Торгівельна війна їм, по суті, не потрібна. Але з іншого боку, і Європейський Союз, який вводить обмеження, Китай теж не влаштовує. Тому поки намагається це балансувати на цій тонкій лінії між тим, щоб Європейський Союз, з одного боку, був зацікавлений у співпраці з Китаєм, з іншого боку, не був надто єдиним у тиску на Китай. І ці переговори є передусім пріоритетом. От, що стосується безпекових питань, то мені здається, що попри те, що вони більше здаються на поверхні, але по суті вони вторинні в ході даних переговорів, в ході даного візиту. Ну, щодо відмінності позиції, чи ви вбачаєте, що це буде якраз намагання, принаймні в Парижі, вплинути, а тим більше переконати в чомусь китайського лідера? Чи це радше буде виглядати як певний обмін позиціями, певна констатація кожної зі сторін, що ми бачимо там порядок у світі ось таким чином, а те, як вже на це буде реагувати в даному випадку китайська сторона, і те, як це Сі Цзіньпінь комунікуватиме із Путіним, це вже історія не пов'язана із тим, які аргументи пролунають, наприклад, в Елизейському палаці? Я вже зазначив, що в ході цього візиту Пекіну доведеться балансувати між своїми інтересами і вихованням інтересів європейських партнерів. Схожа ситуація із європейськими партнерами. Їм теж доводиться балансувати, тому що на перший погляд зараз у Макрона дуже войовнича риторика, і попри те, що він начебто хоче привернути до себе увагу Китаю, і навіть ходили чутки про те, що він говоритиме про китайські інвестиції в виробництво електромобілів у самій Франції. Але є ця войовнича риторика. З іншого боку, Макрон цілком свідомий того, в якій незручній ситуації зараз виявляється Європейський Союз. На превеликий жаль, американські партнери демонстрували, що вони теж керуються дуже прагматичним інтересом. І в цих умовах, в умовах, коли незрозуміло, хто стане новим президентом Сполучених Штатів, якою буде його політика щодо Європи, Європа боїться втратити китайський ринок, Європа боїться опинитися в ситуації одночасної економічної війни і зі Сполученими Штатами, і з Китайською Народною Республікою. І це все на тлі того, що з Росією теж відносини холодніші далі нікуди, і Європа не отримує дешевого російського газу, і Європа навряд чи буде знімати санкції ближчим часом. Європа намагається так само знайти цей баланс. І чому відбувається діалог Макрона з Сі Цзіньпіном? Тому що Макрон, власне, говорив про цю стратегічну автономію, що в Китаї могли сприйняти як сигнал антиамериканський. От, натомість Європа зараз спробує з одного боку не погіршити і без того не найліпші відносини зі Сполученими Штатами, але і не втратити відносини з Китайською Народною Республікою. Тож це дуже заплутана гра, в якій, ви бачите, є дуже багато гравців з дуже різними інтересами. І з одного боку, це непогано, тому що наявність такої великої кількості інтересів дає різні поля для того, щоб вести переговори і торгуватися. З іншого боку, усі ці інтереси, звісно, трохи затіняють наш ключовий інтерес, який полягає в тому, щоб ми отримали світову єдність щодо позиції щодо Росії, щоб ми отримали велике представництво на саміті у Швейцарії, щоб під час цього саміту пролунали ті тези, які вигідні для України. Це на порядку денному, але це затіняється ось тими інтересами, які меншою мірою на порядку денному для преси, але більшою мірою впливають на політику персе. Чи можна
ось цю низку візитів і ось цей фінальний потім візит Владимира Путіна до Китаю розглядати як певне теж вікно можливостей для українського інтересу, для української перспективи. Ви зараз сказали про ось цей саміт миру. Ну, грубо кажучи, подивитися на низку цих візитів як на спробу змінити ставлення, змінити диспозицію політичних сил в нашому українському питанні. Чи є такий, бодай, шанс? Ну, що приємно в контексті всіх цих візитів, що, в принципі, Європа зараз виступає з єдиною позицією щодо України. І за винятком, скажімо, вже згаданого не раз сьогодні Віктора Орбана, ми маємо чітку позицію Європейського Союзу, що Україна має здобути підтримку ЄС, Україна має здобути підтримку Заходу, і Україна має встояти у цій війні. Цей момент єднання дуже багато чого вартий. З іншого боку, ми дотепер не знаємо, чи буде присутні на саміті миру Сполучені Штати, яким вони будуть представлені. Тобто, якщо присутність високовірогідна, то ким вони будуть представлені, невідомо. Невідомо, чи відвідає цей саміт президент Байден. І ця невизначеність Сполучених Штатів тягне за собою невизначеність у Європейському Союзі. Тобто, наскільки яструбиною має бути позиція. Тоді, коли Макрон говорить про те, що ось вони готові вже навіть війська вводити, ми бачимо, що позиція Італії суттєво відрізняється. Позиція Німеччини значно більш обережна, і тому єдність на рівні риторики порушується відсутністю єдності на рівні тактичних кроків. І, звісно, невизначеність ми маємо і з боку Китайської Народної Республіки. Тобто Китай постійно заявляє про те, що він підтримує контакт з Російською Федерацією і постійно наполягає на тому, що вони зберігають нейтралітет, але при цьому дедалі частіше лунають звинувачення на адресу Китаю в тому, що цей нейтралітет є дуже проросійським і дуже підтримує Росію. Чи хоче Китай виграшу Росії у цій війні? У мене є щодо цього дуже великі сумніви. Китаю не потрібен сильний сусід Російська Федерація. Однак, чи хоче Китай програшу, теж дуже мало вірогідно, тому що Китаю так само не потрібно розчленована Росія, от, і втрата союзника у Раді безпеки ООН, у багатьох економічних, енергетичних проєктах. Тому виходить, що з одного боку для Заходу Україна важлива, і Захід не хоче, щоб Україна програла, але позиція Сполучених Штатів почасти виглядає так, що не хочуть, щоб Україна і швидко виграла. Для Китаю аналогічна ситуація щодо Росії. Китай не хоче, щоб Росія виграла, але однозначно не хоче, щоб Росія її програла. І за невизначеності двох ключових гравців, за необхідності для Європи шукати балансу між цими ключовими гравцями, ситуація для України виглядає не такою вже й привабливою. І покладатися тут доводиться дуже значною мірою на власну силу, на власні збройні сили, на силу української дипломатії, що є викликом. Однак, два роки показали, що Україна готова до несподіваних викликів, тож поки що ми намагаємось теж адаптуватися, але адаптуватися можна було би у чіткій системі координат, а зараз і протягом цього року координати будуть змінюватися. І через вибори у Сполучених Штатах Америки, і через вибори до Європарламенту, і через ротацію в Європейській комісії. Тому зараз ми якби опинилися в ситуації ідеального шторму, і виклики будуть тільки мультиплікуватися, помножуватися, і лише під кінець року, я гадаю, ми зможемо побачити більш чітку систему координат, в якій ми опинимося. Щодо саміту миру у Швейцарії, ми знаємо, що Україна публічно висловлювалася, Київ, на рахунок того, що ми би хотіли бачити Китай в складі учасників, але на чому нам залежить тут передовсім? Чи йдеться про фізичну присутність китайської делегації, на якому рівні, ким представлено це питання наразі відкрите? Та? Чи радше тут має йтися про те, що Китай не просто має бути присутній, але має в якійсь мірі заакцептувати українську пропозицію на самому саміті миру? Тобто на чому нам дійсно тут залежить? З цього приводу дотепер, наскільки я розумію, точиться дискусії. З одного боку, ми мали ситуацію з зустрічю радників з питань безпеки у Джині. На цій зустрічі були присутні також представники Китаю. І подейкують, що саме
той факт, що ця зустріч відбувалася у Саудівській Аравії, саме той факт, що Китай був присутній, потягнув за собою значну присутність і представників африканських країн, тобто так званого глобального півдня. Глобального півдня, який нам важливий як партнер, тому що зараз він займає дуже часто відсторонену позицію, а Україна, звісно, зацікавлена, щоб чим далі, тим більша кількість держав долучалася до обговорення формули миру, яку запропонувала Україна. З іншого боку, ми розуміємо, що через цю позицію китайської сторони, яка не хоче ні виграшу, ні програшу Росії, вона навряд чи заакцептує формулу миру президента Зеленського. Тож, якщо вони будуть на саміті, то, ймовірно, вони говоритимуть про альтернативні формати, і якщо вони будуть на саміті, ми можемо отримати більшу кількість учасників, але з меншою суголосністю позиції, з тими позиціями, які зараз займає Київ. Тому нам треба визначатися, чи прагнемо ми більшої кількості учасників, але гострішої дискусії, чи ж навпаки нас влаштовує те ядро, яке підтримує нас, держави Європейського Союзу, держави G7, Сполучені Штати, і Китай нам не потрібен. Я припускаю, що істина десь посередині, тобто ми не можемо викреслити усіх, хто нас не підтримує, і має двоїсті позиції, нам треба працювати з ними, але з іншого боку, працювати з ними треба обережно. І в разі, якщо Китай зголоситься бути присутнім на цьому саміті миру, але не задекларує жодної політичної, не те, щоб підтримки, але навіть позиції по формулі миру, чи це можна буде конвертувати в користь, політичну користь для України? Якщо подивитися на формулу миру Зеленського і позицію Китаю щодо врегулювання української кризи, так називається у них цей документ, вони іменують те, що Росія коїть в Україні українською кризою, так ось деякі пункти є доволі близькими за звучанням. Це нейтральні пункти, вони не стосуються виведення російських військ, вони не стосуються репарацій, вони не стосуються будь-якого засудження Росії, але все ж таки з цим можна було би якось працювати. Це пункти про ядерну безпеку, тобто Китай, в принципі, заявляв про те, що він зацікавлений, китайська сторона зацікавлена у збереженні ядерної безпеки у світі, і в тому числі безпеки ядерних об'єктів, які мали би лишатися під контролем МАГАТЕ. Це можна було б конвертувати в якісь пошуки регулювання ситуації з захопленою Запорізькою атомною електростанцією. Другий момент – це гуманітарні питання, питання обміну полоненими. Ще у 22-му році Китай декларував про те, що вони готові сприяти обміну полоненими за формулою всіх на всіх. І тут ця позиція і Китаю співпадає, і Ватикану, який теж виступав неодноразово з контроверсійними планами, і тепер теж запрошений до Швейцарії, теж виступав за цю позицію. Якоюсь мірою можна було б обігрувати питання глобальної продовольчої безпеки, тому що це цікаво і глобальному півдню, і Китайській Народній Республіці, і Україні в плані експорту нашого збіжжя, нашої продукції за кордон. Тож тут теж можна було б гратися навколо цього питання і обговорювати його. Таким чином ми б отримали принаймні якісь ключові пункти формули миру, щодо яких був би відносний консенсус, а вже щодо решти, які викликають більше контроверсій з боку наших партнерів, тоді треба було б будувати ад-хок-коаліції. В цілому формула миру так і побудована. Тобто давно йшлося про те, що Україна буде пропонувати тим країнам, які бачать себе у втіленні тих чи інших пунктів, долучатися саме до цих пунктів. Єдине, що не до кінця зрозуміло, як це буде втілено на практиці, але я, власне, припускаю, що саме то Швейцарії і має стати таким інструментом вироблення вже конкретних формул, коли сторони, зрештою, публічно заявлять про те, в яких пунктах вони зацікавлені перед усім.
Ну, будемо стежити за, по-перше, за характером заяв і те, що буде прокомуніковане в публічному полі. Мені йдеться і про візит до Франції, але так само і про зустрічі з очільниками Угорщини та Сербії китайського лідера Сі Цзіньпіня. Тому обов'язково повернемося до цієї теми. Дякую вам за ваш час, за пояснення. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», з нами на зв'язку. Анна Ільницька за мить з'явиться у ефірі, розповість про все, що сталося до цієї хвилини. Ну, а потім у нас з вами ще одна тема. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.